Будівництво дитячо-юнацької спортивної школи у місті Здолбунів розпочалося ще у 2016 році. Тривалий час роботи на об'єкті були призупинені через брак коштів та судові тяганини. Відновився процес лише у 2021-му, коли потенційний довгобуд включили в президентську програму «Велике будівництво». З державного бюджету на об'єкт було виділено близько 80% коштів від загальної вартості, яка становить більше 60 мільйонів гривень. Насправді, сьогодні у нас свято, тому що всі об'єдналися. З коштів, які направлені на фінансування, левова частина – це близько 80% направлені з державного бюджету. Це кошти Державного фонду регіонального розвитку. Також залучені кошти соціально-економічного розвитку від народного депутата Олександра Олексійчука. Формувався стартовий бюджет за кошти району Здолбунівського, що тоді обласна рада також допомагала в перші роки. Основний акцент був у 2021 році, і сьогодні ми маємо цей об'єкт зданий. Левову частку робіт на об'єкті було проведено саме цього року, оскільки фінансова частина перебувала на постійному контролі обласної влади та народних депутатів. Кошти платників податків, які були спрямовані із фонду Державного фонду регіонального розвитку, із коштів субвенції мене як народного депутата, я звертався і уряд виділив теж за моїм клопотанням ці кошти. Вправна робота облдержадміністрації і міської влади показали, що можна за короткий термін зробити такий класний, якісний, сучасний спортивний комплекс, де будуть займатися, так, ми сьогодні почули, близько 5000 дітей, але я думаю, що в таких умовах таких діток, які хочуть займатися, буде збільшуватися. Спортивний зал ДЮСШ розрахований на 150 глядацьких місць. Його загальна площа – 1600 квадратних метрів. Тут є спортивна та ігрові зали, тренерські, роздягальні та медичний кабінет. Сучасне обладнання закладу дає можливість приймати змагання з різних видів спорту найвищого рівня. Наразі тут діє більше 5 секцій, в наступному році їх кількість зросте. В дитячо-юнацькій спортивній школі зараз займається 487 діток. Умови цього залу дозволяють ефективно використовувати наявні площі для тренувань і навчань цих дітей. У нас є секції з штанги, секція з вільної боротьби, секція з кікбоксингу, баскетболу, велоспорт. Ми плануємо з нового року відкривати секцію художньої гімнастики, секцію волейболу. В планах керівництва ДЮСШ є оновлення вуличних майданчиків для різних видів спорту. Тут навколо цього залу є багато майданчиків, які раніше функціонували і свого часу десь прийшли в не зовсім такий необхідний для використання вигляд. Їх потрібно відновити, їх потрібно трошечки допрацювати. Тут є багато майданчиків. Є майданчик для міні-футболу, є майданчик баскетбольний, є тенісні майданчики. От над цим потрібно попрацювати. Відразу в день відкриття спорткомплексу дітям та тренерам було повідомлено, що вже в лютому наступного року в оновленій школі планують провести змагання з вільної боротьби, на які запросять відомих гостей. Це буде такий відкритий, напевно, кубок міста Здолбунова, де ми запросимо з усієї області борців, це буде вільна боротьба, тому що у нас в різних районних центрах є борцівські школи. Запросимо сюди, я думаю, ми запросимо друзів з різних областей, і ми точно запросимо топового гостя, на якого захочуть прийти, подивитися. Я думаю, що це не секрет, можна його сказати, це буде Жан Беланюк, наш олімпійський чемпіон, наша гордість. Наступні роки за кошти державного бюджету подібні спортивні заклади хочуть відкрити ще у 4 територіальних громадах Рівненщини. В 4 громадах Рівненської області буде реконструйовано, побудовано 8 об'єктів дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Це Березне, Костопіль, Дубно і Рівне. Рівненська область має найбільшу кількість об'єктів спортивної інфраструктури в даній програмі. І впевнений, що ми її закінчимо і зробимо достойно, щоб в майбутньому у нас нарешті були олімпійські чемпіони. Слід зазначити, що відкриття ДЮСШ у Здолбунові відбулося 19 грудня. Всі діти, що в цей день були присутні на об'єкті, отримали солодкі подарунки до Дня Святого Миколая. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.